Свіжу інформацію щодо перспектив подачі тепла у оселі Криворіжців ми отримали телефоном від заступника міського голови Олександра Катриченка. Комунальне підприємство «Криворізька теплосеть» подала тепло в повному об'ємі. Зараз працюють всі котельні, і я думаю, що в течение буквально сьогодні, завтра і максимум післязавтра вже жителі домів почувствують вже у себе в квартирах тепло. Я думаю, що це буде максимально завтра. К сожалению, государственное предприятие «Теплоцентраль», управы на это предприятие у города просто нет. На сегодняшний день ни одну котельную не разожгло. На сегодняшний день это вопрос чисто киевский. Кабмин должен дать поставить задачу «Нагнефтегаз Украины» обеспечить нужным объемом газа государственное предприятие и таким образом решить